Розроблення правил і впровадження рутин це одна із складових ефективного управління класом. Для ефективної роботи класу потрібні зрозумілі правила, які регулюють загальну поведінку та якісні рутини, що вивільняють час для навчання. Добре налагоджені процеси дозволяють не зосереджуватися на рутинах, необхідних і передбачуваних задачах. Учитель, який є ефективним менеджером, на початку навчального року, завжди знаходить час для впровадження правил і рутин. Вони демонструють очікування, щодо поведінки учнів та є важливою частиною управління класом на шляху формування середовища сприятливого до навчання. Учителю важливо усвідомлювати, чого він очікує від учнів, тоді його діяльність буде більш ефективною. Правила класу Правила класу передають очікування щодо відповідної загальної поведінки в класі. На початку навчального року їх розробляють і приймають усім класом, зображують на плакаті та розміщують на видному місці. Так, за потреби діти можуть переглядати та повторювати правила. Готуючись до бесіди з дітьми, учитель добирає правила, які допоможуть організувати комфортне, якісне навчання саме у його класі з його учнями. Правила включають поведінкові аспекти, наприклад, ходити спокійно, безпеку в класі, наприклад, обережно поводитися з обладнанням, повагу. Слухати інших, поважати інших, зусилля, на зразок виконувати завдання найкраще, завжди готуватися до уроку. Є кілька важливих порад, які варто врахувати під час розробки ефективних правил класу. Перша. Розумна кількість правил. Правил має бути від трьох до шести, якщо їх забагато. Діти почуваються некомфортно в класі, їм потрібно багато часу, щоб опанувати всі правила та дотримуватися їх. Якщо правил занадто мало, вони можуть не обхопити всі аспекти та бути знехтуваними. Друге. Добирайте влучні слова для правил. Кожне правило це твердження, що складається з трьох семи слів. Частку не наш мозок відмовляється сприймати, тому для формулювання правил важливо використовувати позитивну лексику. Наприклад, правило не бігати може звучати так: ми весь час ходимо спокійно. Позитивне мовлення формує позитивне класне середовище, адже передбачає хорошу поведінку. Для формулювання правил важливо, які слова використовуються загальні чи конкретні. Правила із загальними словами можна застосовувати у різних ситуаціях це такі собі правила загального користування. Наприклад, поважай інших чи поводься безпечно. Правила з конкретними словами використовуються в певних ситуаціях. По класу ми ходимо спокійно, у колі говорить тільки одна людина. Які слова, загальні чи конкретні, використовувати для формулювання правил? Вибір залежить від віку та особливостей дітей у вашому класі. Дітям 6-7 років більш зрозумілими є конкретні слова. Важливо пам'ятати, що оптимальна кількість правил 4-6. Якщо ви з учнями розробили та опрацювали кілька конкретних правил, які легко поєднуються в одне абстрактне, разом обговоріться. Потім розробіть новий плакат з меншою кількістю правил. Наприклад, правила говорить тільки одна людина, слухай іншого, коли він говорить, вживай ввічливі слова. Можна об'єднати в одне правило, поважай інших людей. Третє. Пояснюйте, демонструйте та навчайте кожному правилу. Важливо, щоб всі учні однаково розуміли, що означає дотримуватися певного правила. Для цього потрібно. Створити ситуацію, за якою учні мають відчути необхідність уведення правила змоделювати, тобто продемонструвати, розіграти ситуацію, коли всі виконують дане правило. Змоделювати ситуацію, коли ніхто не дотримується даного правила. Знову змоделювати ситуацію, коли всі в класі, і учитель, і учні виконують дане правило. Важливо. Після кожного етапу обговорюйте, що діти відчувають і чому. 4. Розмістіть правила в класі на видному місці. Ключове завдання учителя зробити так, щоб діти зрозуміли і запам'ятали правила. Для цього створіть плакат з правилами, записаними кольоровими маркерами, так, щоб всім було добре видно. Для кращого запам'ятовування правила можна проілюструвати малюнками-символами, які придумають і намалюють діти. Плакат розмістіть на видному доступному місці в класі. 5. Залучайте учнів до розроблення правил класу. Важливо, щоб учні стали співтворцями правил. Тоді вони відчуватимуть залученість. А дотримання правил стане їх власним рішенням, що спонукатиме до відповідального ставлення. Під час опрацювання остаточного варіанту правил класу перевірте, чи узгоджуються вони з правилами школи. Деякі правила школи можна продублювати в правилах класу. Наприклад, якщо в школі є правило по школі ходити спокійно, воно може бути продубльовано у правилах класу, як я в школі ходжу спокійно. Важливо, щоб всі учні розуміли, яка поведінка в класі є можливою, а яка неприпустимою. Саме для цього розробляються правила класу, яких дотримуються всі, і вчитель, і учні. Таким чином ми будуємо відповідальну, демократичну, класну спільноту, у якій кожен почувається безпечно.